Волонтери громадської організації «Фортпост Хелп» у Дніпрі відкрили модельний центр психічного здоров'я і травматерапії. Це кваліфікована комплексна допомога бійцям АТО, їхнім родинам і переселенцям з Донбасу. На урочистий захід завітали очільники міської та обласної ради, представники духовенства. Грант на відкриття центру іноземні донори надали в червні цього року, а його розбудову підтримала правозахисна група «Січ». Приміщення організатори отримали від міської влади. Я не думав, що так швидко ми вже будемо перерізати ленточку. Чесно скажу, фасад мені не подобається, тому обіцяю при всіх його відремонтувати за счет міста. Команда модельного центру психічного здоров'я і травматерапії – це психіатри, психотерапевти, соцробітники, юристи. Комплексну допомогу надають як на місці, так і на виїздах. У центрі є кімнати для індивідуальних консультацій, групових занять, дитячі кімнати. Головне завдання сервісу – повернути людину в той стан, в якому вона була до травмуючої події. Організатори відзначають, постраждалих багато, послуг в області на всіх не вистачає. Співробітниця центру розповідає, з якими проблемами зустрічаються їхні клієнти. Ось послухайте. Це може означати і іспорчене відношення в сім'ї. Это может означать плохое эмоциональное состояние, да, это может быть нарушен сон, это может вообще быть нарушена и адаптация социальная, да, потому что они возвращаются, они другие, они столкнулись с тем опытом, который, ну, в общем-то, заставил пересмотреть многое в этом в своей жизни.